Кримінальну справу стосовно патрульного поліцейського Ярослава Болюха розглядає Хмельницький міськрайонний суд. Сторони встановили порядок дослідження доказів у справі і оголосили резолютивну частину обвинувального акту. Ярослава Болюха звинувачують в тому, що він під час затримання правопорушника вчинив умисне вбивство із застосуванням вогнепальної зброї. При цьому перевищив межі, необхідні для його затримання. Ми вважаємо, що в тій обстановці, яка склалася під час затримання Гаврилова, можливо було його, скажімо, затримати і убезпечити інших громадян від нього іншим чином. Це все встановлено в ході досудового розслідування, ці докази будуть оголошені в суді. Це не тяжкий злочин, сам ця статті передбачає максимальне покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. І альтернативні покарання, які там не пов'язані з позбавленням волі, зокрема і обмеження волі, які, тобто злочин не є тяжким, це ми розуміємо, що це не було вмисне вбивство звичайне. Ярослав Болюх у судовому засіданні свою вину не визнав, але заявив про готовність давати свідчення у справі. Прибули до суду і 2 свідків, але їхній допит сторони вирішили відкласти. Через те, що занедужала друга захисниця Ярослава Болюха. Наступне судове засідання призначено на 24 листопада. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.